Чи буває таке, що після школи зовсім немає сил відкрити підручник? А ось у кота завжди є енергія бешкетувати вночі. У цьому відео ми не розповімо тобі, як заспокоїти кота. Проте з'ясуємо, що таке сила та енергія. Що першим спадає на думку, коли ти чуєш слово «сила»? Підняти щось важке чи виконати фізичні вправи? Щоб відкрити пляшку з водою, необхідно застосувати силу. Щоб принести покупки з магазину, знову застосувати силу. Навіть щоб клацнути ручкою, необхідна сила. У кожному із цих випадків ти взаємодієш із фізичними тілами. А сила – це фізична величина, що характеризує цю взаємодію. І чим більшою є маса тіл, тим більшою є взаємодія. Так само, як у боулінгу. Важча куля – більше сили потрібно для кидка. Вимірюють силу спеціальним приладом – динамометром. Одиниця вимірювання сили – ньютон, названа на честь англійського науковця Ісаака Ньютона. Пригадай, які фізичні величини та одиниці вимірювання ти вже знаєш. Якщо виникли труднощі, завжди можеш переглянути наші відео з теми «Фізичні величини та їх вимірювання». Величина сили має деякі особливості. У яку точку м'яча ти хочеш вдарити? Це точка прикладання сили. Також сила має напрямок, який позначають стрілкою. Кожна дія завжди має протидію. Спробуй зараз натиснути долоною на стіну. Що відчуваєш? Дію стіни на твою долоню. То що станеться з тілом, якщо прикласти силу? Якщо вдарити по м'ячу, тіло почне рухатись. Якщо вдарити сильніше, швидкість руху м'яча збільшиться. Ну а якщо в тебе був ситний обід, то м'яч може і деформуватися. Енергія – це здатність тіл виконувати роботу. Наприклад, застелити ліжко вранці. Будь-яка робота вимагає енергії. Енергія батарейки змушує ваги працювати. Щоб твій телефон працював, йому також треба дати енергію, тобто підзарядити. І твій організм постійно потребує енергії. Одиниця вимірювання енергії – джоуль. Названа на честь англійського фізика Джеймса Джоуля. Кінетичну енергію має тіло, що перебуває в русі. І чим більшою є швидкість руху, тим більшою є енергія. Навіть якщо тіло не рухається, то все одно має енергію, а отже, здатне виконувати роботу. Ні, якщо ти лежиш на дивані, домашня робота сама собою не виконається. Але якщо стиснути еспандер, то він набуде енергії і буде здатний виконати роботу, відновлюючи свою початкову форму. Це потенціальна енергія, що визначається взаємодією тіл або частин тіла. Тіла, що підняті над землею, також мають потенціальну енергію, як яблуко, що висить на дереві. А в сумі кінетична і потенціальна енергії є повною механічною енергією тіла. Чи зможеш ти змінити положення свого портфеля, не відриваючи його від підлоги? Легко. А якщо замість портфеля – диван? Дещо заважає. Розберімося, що саме. Під час взаємодії тіл, наприклад, руху одного тіла по поверхні іншого, уздовж поверхні дотику виникає тертя. А сила тертя і перешкоджає руху. Але про що йдеться, якщо диван не зрушив із місця? У такому разі виникає сила тертя спокою, яка спрямована уздовж поверхні дотичних тіл, але в бік протилежний можливому руху. Якщо нам хтось допоможе зрушити з місця диван, то перешкоджати руху буде сила тертя ковзання. Сила тертя ковзання виникає під час переміщення одного тіла по поверхні іншого. А якщо тіло котиться, виникає сила тертя кочення. Ці сили завжди спрямовані проти руху тіла. Сила тертя кочення зазвичай менша, ніж сила тертя ковзання. Погодься, котити валізу буде значно легше, ніж тягти.
Сила тертя залежить від поверхні, якою рухається тіло. Ти, мабуть, погодишся, що йти по сухому асфальту легше і комфортніше, ніж по ґрунтовій дорозі після дощу. А рухатись по льоду потрібно дуже обережно, бо сила тертя між підошвою взуття і льодом майже відсутня. Поміркуй, а що можна зробити, аби взуття не ковзало, коли на дорозі ожеледиться? Необхідно збільшити тертя між підошвою взуття і слизькою поверхнею. Наприклад, із цією метою дороги посипають піском. Як будували споруди багато років тому? Як от піраміди? Баштових кранів ще не було, а піраміди стоять і досі. Піднімати і переміщувати тіла, докладаючи при цьому невеликих зусиль, допомагають спеціальні пристрої – прості механізми. Тягнути вантаж знизу догори важко. Інша справа – згори донизу чи вбік. Тобто для полегшення процесу необхідно змінити напрямок дії сили. Для цього використовують блок – колесо із жолобом для мотузки. За таким самим принципом можна набрати воду із криниці. Підняти важкий предмет допомагає важіль. Потрібні лише міцна палка і опора, навколо якої важіль може обертатися. Відстань від опори до предмета, який піднімають, має бути меншою, ніж до того, хто його піднімає. Тоді все точно вийде. Звісно, замість тебе важіль роботу не виконає. Проте тобі буде значно легше. Навіщо піднімати вантаж угору, якщо можна котити? Мабуть, така думка підштовхнула людей до використання похилої площини. Звісно, відстань при цьому збільшується, але зусиль докласти треба значно менше. Чи знайомий тобі вислів «вбивати клин»? Він означає роз'єднувати чи сварити кого-небудь між собою. Цей вислів походить від того, що сам клин, механізм трикутної форми, використовують для поділу чи розсування предмета на частини. У побуті клин – це основна частина ножа та ножиць. Поміркуй, які приклади використання простих механізмів у повсякденному житті ти ще можеш назвати. Наприклад, терези працюють за принципом важеля, як і педалі велосипеда. А пандус біля під'їзду є похилою площиною. Запам'ятай. Сила – фізична величина, що характеризує міру взаємодії тіл. Енергія – здатність тіл виконувати роботу. Сила тертя – сила, що виникає під час тертя та перешкоджає руху. Сила тертя буває спокою, ковзання, кочення. Простими механізмами є блок, важіль, похила площина, клин. Знайди сили та енергію поставити вподобайку. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!